між Лімання біля Одеси. У цьому будинку я проробив десь 12 років. Отак, тут було життя. Тут було життя, крутилися люди тут. Дороги, скажімо так, не заростали. Не заростали тут. Вічно крутилася якась толпа. Щось робили там, чи пожежі тушили, гасили, чи дрова заготовляли, чи насіння. Тут повні двори насіння було. Тут вирувало життя. От, тепер дивіться, що тут зараз. Це дорога. Тут не проїдеш. Не проїдеш, забули, понищили, понівечили, поламали. От, що цікаво, що тут була абсолютно гола гора. Абсолютно гола, там одне дерево торчало. Оце все посадив буквально я. Там два дерева, тих дві. Вони якісь були малесенькі, ну виросли, правда. Це ж пройшло 12 чи 15 років. Тут взагалі не було ні одного дерева. Тут я тикав, що попало. Тикав, що попало. Це було голе, голе. Гола гора така, стоптана коровами. Я тикав, що попало, аби росло. У мене є старі фотографії, тут взагалі ні одного дерева. Пустота була. Тепер дивіться. Хай Айланд, китайський ясен, але потроху заросло. Тут по балки я садив багато дерев, але не знаю, де вони ділися. Не знаю. Садив там і оріхи, вон бачу один, щось там росте ще. Але тут корови прив'язували, після мене вже винищили. От. Взагалі дерева тут ростуть важко і за ними потрібно дивитися. Акація сидив, але акації рік, два, три і все, пропадають. Одна там росте наверху акація, теж вже пропадає, вже років 10 доросла і пропадає. Не місце це для акації. От Айланд, бачите, цей лох, маслинка тут росте, скумп'я таке, от. По балочках, тут от внизу по балоці, тут може що хоче рости. Така природа півдня. Але тут природа влаштована по-іншому, не так, як на півночі. Тут природа росте не по графіку, а від дощу до дощу, від гарного сезону до гарного сезону. Поганий сезон вона замирає. Гарний сезон розпускається. Якщо 2-3 сезони гарні, то дає старт. Отак. Отака природа півдня. Але все-таки тут гарно. І все тут може рости. А в гарних місцях тут росте прекрасно, я вам скажу. Не гірше, ніж на півночі. Ну, інші породи.